Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі наша чергова сторінка психолога. Сьогодні ми будемо давати рекомендації педагогам та батькам щодо дітей, які перебувають у складних життєвих ситуаціях. У нас в студії гість це пані Олександра Крута, практичний психолог Ямницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступнів. Я вас вітаю, пані Олександро, в нашій студії. Доброго вечора. Ну і власне не секрет, що теперішні події, які відбуваються в державі, вони заторкують кожну родину, кожну сім'ю, адже ті трагічні події, зокрема, які розпочалися ще в листопаді 2013 року, залишили великий відбиток на серцях наших українців. І як переживають наймолодші наші українці, діти, як на них відбувається це протистояння в державі? Так, звичайно, варто сказати, що українці вже багато років були переконані, що Україна це мирна держава, що в нас є влада, що в нас є армія, яка завжди нас захистить, що взагалі це в нас демократична країна. Проте за останні місяці ситуація дуже кардинально в державі змінилася. І навіть ті люди, які не були безпосередніми учасниками Майдану, не були безпосередніми і не є учасниками АТО, переживають стрес. Тому, звичайно, постала така проблема, щоб допомагати людям. Адже варто пояснити, як в такій ситуації страху, в ситуації невпевненості захистити себе, захистити своїх дітей, як зберегти своє психічне здоров'я. Особливо, як ви вже зазначили, чутливими та вразливими є до цих ситуацій, до цих подій діти. Адже діти є активними свідками тих подій, які відбуваються в суспільстві. І криза, що зараз торкнулася нашу державу, великою мірою вплинула на батьків. Вони вплинула в тій мірі, що вони перестали в меншій мірі виконувати батьківські функції. Тобто знизилися або порушились такі здатність, як любити, працювати і взагалі насолоджуватися життям. Але хочу відмітити, що діти в нас самі можуть допомагати собі, вони шукають якісь шляхи допомоги собі. Можу навести кілька прикладів таких стратегій, за допомогою яких вони собі допомагають. В першу чергу це така стратегія, як компенсація. Тобто діти починають більше спілкуватися, вони купляють собі нові речі, більше уваги приділяють рухливим іграм. Наступна така стратегія це уникнення. Тобто діти можуть уникати певних ситуацій, вони можуть поводити себе так, ніби нічого не відбулося, ніби нічого не сталося. Наступна стадія, стратегія, точніше, це такий регрес. Дитина закривається так звану свою мушлю, вона відсторонюється, відмовляється від контактів. Навіть можна спостерігати такі, що вона перебуває в більш сонливому стані. І остання стратегія це стратегія конфронтації. Це емоційне і когнітивне опрацювання всього того, що відбувається зараз в державі, і що веде до поступової такого зниження відходження від цієї кризи. Хочу відмітити, що саме при цій стратегії дуже важливо, щоб поряд із дитиною була якась доросла, спокійна людина, яка може їй допомогти в цьому. Останнім часом багато розмов ведеться про травматичний стрес. Що це таке і який це вплив має на дітей? Так, звичайно. Емоційною реакцією на всі події, які зараз відбуваються, як і в дорослих, так і в дітей, може бути травматичний стрес. Що таке травматичний стрес? Це є нормальна реакція на ненормальні події, тобто на ті події, які виходять за межі досвіду людини, за межі того, з чим вона зустрічалася до цього часу. І за результатами досліджень вчені стверджують, що ось цей стрес мають можливість переживати, можуть переживати дуже широке коло людей. Не тільки ті, що перебували в самих подіях, не їх близькі, не тільки їх близькі родичі, а навіть ті, хто просто спостерігав за всіма подіями і з засобів масової інформації, або просто навіть чув розповіді із цих подій. Особливо це стосується дітей, тому що в них ще психіка не сформована і в них досить малий життєвий досвід. Діти, які навіть не були причетні близько до цих подій, можуть спостерігати, звичайно, їх засобів масової інформації, бачити страх, бачити розгубленість близьких і батьків, чути певні тривожні, агресивні висловлювання. І на дітей в такому випадку може вплинути навіть якийсь переїзд, треті особи, які з'являються в них в будинку.
Дитині важко зрозуміти, що відбувається в родині, що відбувається в місті, чи в селі, чи взагалі в країні. І це призводить до такої безпорадності і тривожності в їхньому стані. Важливо усвідомлювати те, що навіть маленька дитина може переживати таке величезне психологічне і психічне напруження. Вона може це переживати відразу після подій, які відбулися, може через деякий час. Тому кожна дитина може відчувати це по-різному. Навіть одні ті самі діти з однієї родини вони відчувають і реагують на це по-різному. Від чого залежить ця реакція? Залежить від в якому віці перебуває дитина, в якому емоційному стані на той момент вона перебувала, який її характер, взагалі яка важкість тих подій, які вона спостерігала або була в самих цих подіях. Які ж ознаки та симптоми посттравматичного стресового розладу у дітей можуть спостерігати батьки і педагоги? Ну, цих симптомів дуже багато. Хочу наголосити тільки, що є вікові особливості, тобто в кожному віці кожна дитина переживає по-різному, і симптоми різні, але можна виокремити такі спільні ознаки. В першу чергу це порушення сну, це якісь жахливі сни, це порушення харчування, соматичні розлади, тобто діти можуть відчувати болі голови, болі в животі. І, звичайно, підвищення тривоги. Якщо так більше звернути увагу на вікові особливості, то, наприклад, дітей дошкільного віку може спостерігатися метушливий, нехарактерний плач. Також вони будуть дуже реагувати на якісь гучні звуки. Якщо сказати про дітей молодшого та середнього шкільного віку, то в них можуть проявлятися агресивна поведінка. В них може знизитись успішність, взагалі можуть відмовитись ходити в школу. Також можливо з'явитися така схильність до усамітнення. Щодо підлітків, вони можуть влаштувати бунт вдома, можуть влаштувати бунт в школі, також в них знизиться успішність в школі. Також можна спостерігати деякі різкі зміни в їх поведінці і відносинах з близькими. Тому таке першочергове завдання як батьків, так і педагогів – уважно спостерігати і виокремити тих дітей, яким потрібна в даний момент допомога. Як педагоги в школі можуть пояснити дітям, що зараз відбувається, як саме вони повинні реагувати на конфлікти між дітьми, що розгортаються, і як втриматися від надання оцінок, як діяти так, щоб не нашкодити, а навпаки бути корисним? Варто зазначити, що як би ми не оберігали дітей від інформації, в будь-якому випадку вони її будуть отримувати. Вони дізнаються, звичайно, це не з прямо організованих якихось розмов, а на основі того, що вони почують якісь розмови дорослих, якісь коментарі дорослих. Тобто навіть перебуваючи вдома, граючись чи навчаючись, вони краєм вуха чують, про що розмовляють батьки і виокремлюють для себе певну інформацію. Крім того, діти відвідують садочки, відвідують школи, відвідують різні секції та гуртки. Вони спілкуються з однолітками і тому вони чують новини і отримують різну інформацію. Тому краще за все, коли цю інформацію їм будуть подавати в зрозумілій формі дорослі, тобто батьки або педагоги. Звичайно, при цьому вони повинні враховувати вікові особливості спілкування. Основною такою допомогою від дорослих може бути це, як я вже сказала, подана відповідно до їх віку фактична інформація, зрозумілі та відкриті пояснення, що насправді відбувається в даний момент в державі, і бути готовим, що, можливо, неодноразово потрібно буде повернутися до цієї розмови. Також допомога в тому, що дитина потребує, можливо, поради, як реагувати на запитання інших дітей. Якщо, наприклад, її батько цієї дитини перебуває в зоні конфлікту або загинув чи поранений. Також повинно з боку дорослих завжди бути запевнення дітей в тому, що все буде добре і що дорослі піклуються про них і забезпечать їхній спокій. Педагог повинен обговорювати ситуацію з дітьми, що сталося, подавати інформацію дозовано. Тобто, якщо
буде надлишок інформації для дітей, вона може нагнати бути для дитини нагнати такий страх і тривогу ще більше. Але додаткова інформація дійсно дасть дитині зрозуміти, що саме зараз відбувається в державі. Також варто залучити педагогів дітей до обговорення, тобто, щоб вони могли висловлювати свою думку, свій погляд на те, що зараз відбувається. Але ні в якому разі не варто ділитися непідтвердженою інформацією та інформацією, яка отримана з пліток. Звичайно, доцільно використовувати в розмові з дітьми правильні і влучні слова. Що це означає правильні і влучні? Тобто це слова, які не повинні бути оціночними, які не повинні наганяти на дитину страх і тривогу. Тобто це слова, які просто констатують факт того, що відбувається зараз. Чи важливо врахувати педагогам при інформуванні дітей щодо подій в Україні, в якій сім'ї проживає та виховується дитина? Так, однозначно, тому що не можна бути впевненим, що всі діти в класі займуть однакову позицію по відношенню до тої чи іншої події, тому що світогляд дитини формується від того, які думки, які переконання панують в цій сім'ї, про що розмовляють батьки. Тому, щоб не спровокувати конфлікт в класі, варто це дуже добре обдумати педагогові. Доцільно також заздалегідь обдумати, які будуть завдання, якщо це стосується завдань сім'ї. Тобто не кожна дитина готова брати участь в цих завданнях, не готова виконувати на відповідному рівні. І тому не варто потім результати оголошувати на клас, який отримала ця дитина, яку оцінку отримала і як вона виконала це завдання. Тобто в цьому випадку педагогу потрібно бути таким творчим, такою творчою особистістю, підходити творчо до цього, щоб скоригувати свою діяльність з цими дітьми. І також педагогові варто обговорити з соціальним педагогом чи з практичним психологом щодо можливості створення таких груп взаємодопомоги для таких дітей, якщо такі діти є в класі чи в школі. Чи однаково діти відреагують на травматичні події і що на це впливає? Можу стверджувати, що однозначно ні, що не однаково. Навіть на одну і ту саму подію діти будуть реагувати по-різному. Що на це впливає, від чого це залежить? Звичайно, від попереднього досвіду, тобто яка була надана допомога дитині при попередній якійсь ситуації, яка була до неї травматична. Чи була поряд людина, яка могла її підтримати, вислухати, допомогти? Взагалі, який рівень був розуміння дитини, що відбувається чи що може відбутися? Педагогу варто обговорювати з батьками, як дитина реагує на події, яка може бути її реакція і як від цього зміниться її поведінка. Серед дітей в класі, звичайно, можуть бути такі діти, чиї батьки зараз перебувають чи в зоні АТО, чи були поранені, чи були якісь інші ситуації. Такі діти можуть переживати, якщо загинув батько, втрату, і в такий період в них може, звичайно, знизитись успішність, знизитись рівень пам'яті, уваги, концентрація уваги, можуть бути емоційні зриви, тобто або пригнічений емоційний стан. І не варто педагогам таких дітей переносити в таких до категорії проблемних дітей. Варто цю дитину сприймати як таку особистість, що зараз переживає втрату чи якийсь важкий період в своєму житті. Варто робити те, щоб всі діти в класі знали, що ця дитина переживає важкий період. Для чого це? Для того, щоб діти навчилися співчувати і підтримувати цю дитину в класі, тобто де такий розвиток інших дітей. Підтримка також важлива звичного способу життя для цієї дитини. Тобто важливо, щоб вона ходила в школу. Тобто є якісь події, які є стабільними, які її підтримують, вона відчуває безпеку, що все так, як було, так і залишилося. Звичайно, часто батьки, якихось такі важкі періоди залишають дитину вдома, це їхнє, звичайно, право. Але краще, коли дитина перебуває в звичайному життєвому ритмі, що забезпечує їй спокій і почуття безпеки. Яка саме підтримка є особливо важливою для дітей у періоди надзвичайних ситуацій?
Ну, напевне, я б хотіла відмітити таку, як емоційна підтримка. Це в першу чергу, що приходить на думку, коли потрібна підтримка. Навіть якщо звернути увагу, якщо в дорослих якісь проблеми на роботі, кожний член сім'ї, чи близькі, чи родичі турбуються про цю людину, кожного дня запитують, як в тебе справи, як ти себе почуваєш, і висловлюють слова підтримки. Так? І саме цього потребують і наші діти, адже вони не завжди готові звернутися до нас, дорослих, за допомогою, тому що вони хвилюються за нас, хвилюються, що принесуть нам турботи, чи засмутять якимось чином нас. Тому вчителям дуже уважними потрібно бути до таких, звичайно, і батькам до таких дітей, спостерігати за ними, і якщо хтось потребує якоїсь особливої підтримки і уваги, допомогти в цьому. Можу запропонувати таку вправу для педагогів, це дуже гарно підтримує емоційний стан дитини. Тобто пропонує вчитель всім дітям класу написати список дітей на аркуші паперу, подумати і біля кожного прізвища написати ті риси, які їй найбільше подобаються в кожній дитині. Потім взяти, вчитель збирає ці аркуші, опрацьовує вдома і наступного разу видає список тих рис, які інші помітили в тій дитині. Це дуже такий підтримуючий ресурс для дитини. Тобто вона бачить, що збоку, що є в ній багато чого хорошого, що бачать інші діти. Звичайно, що педагог повинен володіти багатьма навичками, щоб вміти підтримати цих дітей. В першу чергу це активне слухання. Він повинен володіти активним слуханням. Що це означає? Це така допомога дитині впоратись з її почуттями. Дитині потрібно, щоб її приймали почуття і щоб її поважали. Варто дуже уважно слухати і почути дитину. Можна визначати почуття її, коли вона висловлює почуття так, такими словами так, зрозуміло. Можна називати ці почуття, ти стурбований, ти схвильований. Важливо вчителю показати, що ви розумієте бажання дитини. Вміння повинен педагог володіти вмінням ставити питання, які якби запрошують дитину до діалогу. Тобто, твоя думка мені важлива, а що б ти ще міг сказати у цій ситуації, що б ти ще міг розповісти більше по цій ситуації. Важливо педагогові вміти налаштовувати такі стосунки, які б викликали в дитини довіру. І щоб дитина від педагога отримувала зворотній зв'язок. Тобто, що вона бачила дійсно, що педагог її чує і розуміє. І, звичайно, важливі такі риси, як чуйність і співчуття зі сторони педагога по відношенню до дитини. Чому дітям, які переживають стрес, так важко спілкуватися? Так, звичайно, є такий момент. Мабуть, багато дітей не звикли розповідати про свої почуття. Вони просто не готові, вони не навчені, вони не мають такого запасу слів, щоб не мають досвіду, щоб висловити те, що в даний момент відчувають. Багато дітей, які пережили якісь ситуації, соромляться того, тому не завжди готові розповісти про це дорослим. Деякі діти є підозрілими достатньо і тому не довіряють всім дорослим. Деякі думають, що просто їх за це будуть сварити, за те, що вони дозволили собі розповісти про свої почуття. Такі моменти є. І що варто зробити, що діти почувають себе краще в той момент, коли дорослі вибудовують такі стосунки, які побудовані на повазі і на моральності. Тобто, якщо демонструвати повагу до дитини та послідовність у своїх стосунках і своїх вчинках до дитини, тоді дитина почне довіряти. І дуже важливо той момент, що інколи це допомагає найбільше, коли ти просто вислухаєш дитину. Як впоратися дорослим із тим потоком інформації, і не завжди вона і правдива, достовірна, об'єктивна, яка лине з екранів телебачення і преси, в тому числі радіо? Так, ми, дорослі, також занурюємося в цей потік величезної інформації, і тому зараз дуже важливо вибірково і врегульовано сприймати ту інформацію, яка йде із телебачення, із інтернету, із газет ми черпаємо. Тому що ми знаємо, що сьогодні існує такі багато понять, як, наприклад, інформаційна війна, поняття фейку, які досі нас були такі незвичні досі для нас.
першу чергу, що треба робити, це не зависати на постійній аналітиці. Я розумію, що воно дуже затягує, адже в той момент, коли людина своєю головою весь час переварює цю інформацію, їй здається, що вона її контролює, що вона може на неї впливати. Але ну, це таке дещо помилкове враження. І потрібно розуміти, що новини потрібно дивитися, потрібно дивитися однозначно, але це потрібно робити дозовано. Не зранку до вечора. Так, не зранку до вечора поглинати це. Можу сказати, що люди, які займаються постійно своєю улюбленою справою, своєю улюбленою роботою, сім'єю, дітьми, і ті люди, які постійно перебувають в інтернеті у пошуку інформації, почувають вони себе абсолютно по-різному. Тому таке важливе завдання для людей, воно складне і важливе, але потрібне. Навчитися розуміти, де важливо спілкування переводити в конструктив. Тобто, що зняти, брати з нього корисне. І розуміти ті моменти, де ми нагнітаємо самі собі і іншим близьким людям, з якими спілкуємося, нагнітаємо якийсь настрій і тривогу. Важливо навчитись керувати своїми станами, думками. Це складно, але можливо. І хто вміє робити от так званий такий стоп своєму емоційному дискомфорту, той, в принципі, найбільше має можливість зберегти свою енергію, зберегти свою адекватність і зберегти свою реалістичність. Майже на завершення нашої передачі ще таке питання. Як пояснити дітям, що в Україні йде війна, як їм дати надію на спокійне та мирне майбутнє? Так, хочу сказати, що на сьогоднішній день, спостерігаючи за дітьми, можу сказати, що діти наші дуже заполітизовані. І це ми можемо спостерігати в школі, на перервах, коли діти між собою старші спілкуються і обговорюють новини, а молодші, особливо хлопчики, програють це в іграх. Вони відображають в іграх все те, що відбувається навколо. Звичайно, що політичне протистояння, яке ми спостерігали останні місяці, дуже вплинуло на дітей. І все вони відображають в іграх. Але гра – це дуже такий потужний ресурс і дуже допомагає справитися дитині із стресом. Діти встановлюють свої правила, вони дуже гарно розподіляють ролі, хто за що буде відповідати і що буде виконувати. І вони ту гру можуть програвати кілька разів, скільки їм потрібно. З часом, звичайно, актуальність цієї гри відходить на задній план і вони переходять до іншої гри. Але саме цей момент – це є таким чинником, за допомогою якого вони справляються із стресовою ситуацією. Звичайно, у дітей, я можу сказати, що є надзвичайно багато ресурсів виходу з такої ситуації. Багато дітей такі трагічні ситуації сприймають як пригоду. Але все це залежить від нас, дорослих. Якщо дорослі постійно стверджують дитині, що все буде гаразд, дають такий посил, що все буде нормально і ми з цим справимося, вони так ніби щитують з нас цей спокій, цей позитивний такий емоційний стан, і вони можуть швидше впоратися з цією ситуацією. Тому здатність опанувати собою нам, дорослим, розподілити навіть той наступний тиждень, поставити якісь цілі, якісь завдання, які ми будемо виконувати в наступний тиждень, дають такий захист, дають такий безпеку, відчуття безпеки дитині. Тобто, ще цей тиждень у нас є плани, тобто все буде в цей тиждень гаразд. Що потрібно зі сторони батьків? Дуже важливо в ці моменти, багато в ці дні обіймати дітей, цілувати дітей. Є такі дослідження, що 8-10 обіймів поцілунків в день для дитини потрібно для того, щоб вона зберегла свій адекватний такий емоційний стан. Зокрема, навіть скажу, що десь в попередніх наших передачах, коли були ваші колеги-психологи, ми теж десь торкалися того питання, що дійсно треба більше приділяти дітям уваги, і тоді десь легше буде перенести ці всі проблеми та негаразди. Так, так, однозначно. Але я от сказала 8-10, а насправді, щоб дитина розвивалася, не тільки застрягла на цьому моменті, а щоб вона розвивалась, потрібно саме менше 15 обіймів і поцілунків. Дуже важливо, з яким станом і настроєм дитина лягає.
Тому що всі ці переживання, все те, що вона відчуває, переходять на свідомі психічні процеси. І тому, коли дитина лягає, варто її націлувати, наобнімати, погладити, зробити масаж. Коли дитина зранку встає, аналогічно, потрібно побільше її цілувати, обнімати, тобто задати такий позитивний емоційний фон на цілий день для дитини. Дуже важливі моменти в сім'ї, коли йде прогулянки, ну, звичайні просто прогулянки разом з дитиною, зустріч садочка, зі школи, якісь спільні вечірні ритуали. Дуже важливо для дітей в ці дні дозволити їм мріяти і фантазувати. Чому? Тому що саме мрії, фантазії переносять їх в майбутнє. Вони мають можливість якось конструювати те майбутнє, яке би вони хотіли. Тому такі висловлювання, що зараз не час для фантазій, ну, будуть недоречним зі сторони батьків. Тому, якщо ми будемо забороняти саме ці фантазії, саме ці мрії, дитина починає руйнуватися в деякій мірі, і ми, дорослі батьки, в той момент не розуміємо, що відбувається з нашою дитиною. Ну що ж, і на завершення нашої передачі, все, що ми говорили у загальному трошечки, які ж ви можете надати рекомендації батькам щодо профілактики посттравматичних стресових розладів дітей? Ці рекомендації, які я хочу надати, вони стосуються не тільки дітей. Адже нам, дорослим, також треба себе берегти, турбуватися про себе, тому це такі, можна сказати, загальні рекомендації, як для дітей, так і для нас, дорослих. В першу чергу потрібно нам турбуватися про наше тіло. Що це означає? Намагатися якомога більше відпочивати, якомога менше змінювати свій звичний режим життя. Також побільше позитивних переживань і емоцій. Щодо для дитини, то створити такі умови, щоб вони могли певною мірою розряджати свою напругу. Це можна за допомогою танців, ігор рухливих, спорту також. Харчування також важливе, воно повинно бути частим, невеликими порціями і не потрібно в такі моменти, якщо дитини немає апетиту, насильно її годувати, заставляти їсти. Важливим моментом є те, що потрібно багато як нам, дорослим, так і дітям пити. Пити чай, компот, сік, морс, все, що воно приносить багато енергії для тіла кожної людини і дитини. Також такий момент – не відмовляти дитині маленькі радості в солодощах. Тобто якийсь неміцний чай з цукром, горнятко какао. По-перше, це дасть дитині почуття безпеки, задоволення і це, в принципі, стимулює роботу мозку. Як я вже наголошувала, не боятися зайвий раз обійняти свою дитину, помасажувати, поставити просто руку на плече, адже такий тактильний контакт дає дитині відчуття безпеки. І, звичайно, теплий душ або ванна також знімає відчуття тривоги. Щодо емоційної стабільності, якщо дитина переживала стрес, не варто її водити в місця, де є багато людей, тобто багатолюдні місця, адже це може її підвищити тривогу. Якщо ви насправді дійсно потрібно туди йти, дитині варто пояснити, чому ви туди йдете, для чого, і важливо, щоб поряд з дитиною знаходилась спокійна людина, спокійний дорослий, від якого вона буде перейматися цим спокоєм. Також не варто дозволяти дитині переглядати на самоті новини. Взагалі, якомога менше вона повинна переглядати новин із місця таких трагічних подій. Якщо ж це, наприклад, навіть підліток, і ви разом з ним переглядаєте, то варто висловити своє ставлення, як ви ставитесь до тих чи інших подій, що зараз відбуваються в державі, щоб він також розумів, що відбувається. Такий хороший момент є ресурсний – це подивитися з дитиною хороші фотографії з минулого. Тобто це таке повертає до позитивних моментів, які переживала дитина в минулому. Це такий, при цьому відбувається хороший контакт між дитиною і мамою чи батьком, коли ви спільно проводите час, особливо за переглядом фотографій.
Якщо ж дитина особливо не слухається, ну, може виявляти таку надмірну активність, з незрозумілих причин кричати або навпаки сміятися, то не варто батькам агресивно реагувати на це. Варто, навпаки, включити в цю гру, знизити темп гри або переключити на гру з правилами, тобто, щоб були якісь рамки, і дитина виконувала ці рамки. Можна переключити таку дитину на гру, наприклад, бігати на випередки, побитись подушками, побитися кульками повітряними, це дуже гарно знімає таку напругу. Дуже такий хороший момент, коли ви даєте зрозуміти дитині, що ви серйозно ставитесь до її переживань. І що ви, наприклад, знаєте таку людину, яка це все переживала, можна сказати, от я знаю одного такого сміливого хлопчика, який теж, з яким теж таке трапилося. І тоді дитина розуміє, що не тільки вона одна така, а є ще інші люди, які в даний момент можуть щось таке переживати. І тим більше такі діти, як він. Дуже варто говорити з дитиною про її почуття або те, що вона відчуває в даний момент. Ви можете сказати, що багато людей сьогодні переживають те саме, що переживаєш ти. Що це є нормально, щоб дитина не думала, що це щось надзвичайне. Розмову про почуття можна перевести або супроводжувати паралельно з малюванням. Дуже корисно є, коли дитина ліпить пластилін, тісто, тобто працює руками. Дуже важливо також залучати її до обговорення тих малюнків, які вона створила, як пройде далі сюжет, що буде з тими персонажами далі. Також важливо дорослим подбати про осмислення тих подій, які відбуваються. Що я маю на увазі? Тобто кожній, навіть маленькій дитині, важко зрозуміти, що відбувається. Для неї важливо знати, чому хвилюються зараз батьки, чому вони перебувають в такому стані, чому вони сердяться. Тому дорослим варто коротко, 3-4 речення, чітко сказати, що зараз відбувається, щоб дитина не хвилювалася. Аналогічно розмовляти з дитиною про події, що відбуваються, стільки, скільки їй потрібно. Тому що дитина багато разів може запитувати, що стало, що відбувається. І такі репліки, як «я не можу тобі пояснити», або «ти ще замалий підростеш, дізнаєшся», не варто вживати. Тобто нам, дорослим, завжди є що сказати. Головне – це сказати правильно і відповідно віку дитини, як я вже казала. І в будь-якій розмові варто наголосити дитині такий момент про стабільність. Тобто це зараз так є, але все буде гаразд. Багато людей є, які допоможуть нам, які зроблять все, щоб було в нашій державі, в нашій сім'ї, щоб все було гаразд. І хочу ще наголосити момент гри. Я вже дещо згадувала сьогодні про гру, але це дуже важливо для дітей. Для них важливо активно гратися. Можливо, дитина буде вдома будувати барикади, можливо, буде грати в майданівців, беркутівців, військових, інсценізувати бійки, стрілянину, поранення і навіть смерть. Звичайно, це і ці ігри спричинять безлад в квартирі, але я думаю, це буде на користь дуже дітям, оскільки вони викидають цю негативну енергію і з цим справляються стресом. І вагому роль дуже грають ігри на відреагування агресії. Тобто дитина може озброюватися, дитина може нападати або захищатись, бути пораненою або бути вбитою. Усе це є нормальним, ще раз наголошую, нормальним способом реагування дитини на таку ситуацію. Це їй допомагає впоратись стресом. Можна запропонувати дитині в ці моменти битву подушками, битву повітряними кульками, як я вже казала. Також, як я казала, добре м'яти глину, пластилін, ліпити фігурку. Заохочувати дітей до гри з піском, з водою, з глиною. Тобто це все допомагає їй винести назовні свої переживання за допомогою образів. І на завершення хочу сказати такий момент, що найважливіше, що завжди потрібно підтримувати віру дитини в те, що ситуація швидко ця закінчиться і все буде гаразд. Ну що ж, я вам дякую за те, що прийшли до нас в студію. Наша сторінка завершена. До нових зустрічей.